that mentally is a very difficult match because we can undervalue the match, the opponents. I know very well that they are really very dangerous. I saw the other matches in Europa League, and they played a very good football. They played very well in the last match here against the Olympiacos. And so I think that it's a very dangerous match for us. We need to go on the pitch with the target to win the match, not to qualify. Otherwise, we can go in trouble. So our target is to win the match, the qualification as a consequence. Питання від українського журналіста було у пана Сарі. Який у вас найбільший страх перед цим матчем? Питання було, що найбільший, а відповідь була, що найбільший страх – це недооцінити противника. Тому що Київська «Динамо» – це дуже небезпечна команда. Я бачив, тренер бачив багато їхніх матчів в Лізі Європи. Він бачив їхній останній матч проти Олімпіакоса. Вони зіграли дуже добре. І завтра треба вийти з бажанням саме перемогти. Не просто вийти в наступний раунд, а саме перемогти. Інакше можуть виникнути проблеми. Містер Сарі, скажіть, будь ласка, який ви вважатимете гідний результат для себе, для свого клуба за підсумком чемпіонату та Ліги Європи? І на вашу думку, чи вдасться вам протриматися на тренерському містку і надалі? Дякую. Mr. Sarri, what results would be acceptable for you tomorrow, both in Europa League as well as in the English Premier League? And do you think you would be able to retain your job after the end of the season? I don't know. And I don't mind at the moment. For me now it's very important the match of tomorrow and the next match in Premier League in Liverpool against Everton. For me, the next season at the moment is too far. I want to be focused on these matches, first of all. Then we have the international break, and then we have a lot of matches, I hope and I think, in the last part of the season. But we need only to be focused on our matches, the next two, in my opinion, very important, because we want to be at the end of the Premier League in the top four. And at the end of the Europa League, we want to be in the final. Я не знаю, у мене немає відповіді на ваше запитання. Щодо, я зараз на даний момент сфокусований перш за все на матчі, який буде завтра в Лізі Європи проти Київського «Динамо», а також на наступному матчі в англійській прем'єр-лігі, це проти Евертона. Після цього будуть ще матчі, потім перерва в англійському чемпіонаті у зв'язку пов'язана з матчами збірних, потім будуть знову матчі, але на даний момент я фокусуюся саме на цих матчах. Я поки не заглядаю в кінець сезону. На даний момент у нас завдання – це потрапити в четвірку в англійській прем'єр-лізі, а що стосується Ліги Європи, то ми хотіли б дістатись в фінал. Maurizio, it would seem like a good chance to give Callum Hudson-Odoi a start tomorrow night. Is that your intention? Why not Ampadu? And Ampadu. Oh, tell me the difference. Well, you're young players. I have a lot of players, of course, and I know very well that for you, Odoi is the best, but for me, I want to see them all to the same level. Odoi is doing very well in the last period. He will be tomorrow for sure in the 18 players list. Maybe on the pitch, I don't know. I don't know in this moment. But I want to send to my team the message that the match is very important. I don't want to make a mistake in this. But maybe as
as you know, in the last match, Odoi was the first changement. А, so питання... you know very well that Odoi is in my mind for every match. I'm sorry. Питання в англійського було, журналіста було, чи вийде завтра Калум Одой в стартовому складі? І тренер відповів, а чому не Помпаду? Скажіть мені різницю між цими двома гравцями. Справа в тому, що в мене є зараз багато гравців, і я поки що не знаю, хто завтра саме гратиме в основному складі. Одой, справді, здорово прогресує останнім часом, добре грає, і він, звичайно, потрапить у заявку, але чи вийде він в основному складі завтра чи ні, я ще не визначився. Я просто хотів донести до своєї команди, до всіх своїх хлопців, що завтрашній матч дуже важливий. Саме про це я зараз думаю. Окей, okay, I didn't speak with Eden about Zidane, so I don't know. Does it worry you at all? I am not worried because you know very well my opinion. I want in my team only the players that wants to play for Chelsea. Okay. So I cannot be worried. А питання від англійського журналіста було практично два питання. Перше було, чому не прилетів Ігуаїн, і тренер відповів, що він не прилетів за порадою лікаря, тому що він травмувався в останньому матчі, і лікарі просто порадили лишити його вдома. Друге питання стосувалося Зінедіна Зідана та Азара. Як відомо, Зінедін Зідан недавно був призначений тренером мадридського Реала, і, як відомо, Реал Мадрид зробив Челсі пропозицію щодо Азара, тому питання тренера було... Маючи на увазі особливі стосунки між Зіданом та Азаром, чи не боїтеся ви, що він врешті-решт залишить клуб? Він каже, я поки не боюся, у нього є контракт, і поки що єдине, на чому я сфокусований, це на тому, як зіграти завтра. А, і питання ще було також, як ви думаєте, перейде Азар туди чи ні? То тренер сказав, я поки що не знаю, це питання краще задати Азару.